Посприяти звільненню українського режисера Олега Сенцова закликала президента Еммануеля Макрона французька асоціація режисерів. Відповідну заяву митці оприлюднили на своєму офіційному сайті. У документі просять французького очільника підняти це питання на зустрічі з путіним, яка відбудеться наприкінці травня. Нагадаю, Олега Сенцова незаконно отримують у російській в'язниці вже чотири роки. Навесні 2014-го його затримали співробітники ФСБ у Криму. Режисера етапували в Росію та судили за сфабрикованим обвинуваченням у, начебто, підготовці терактів на українському півострові.